Виконати і перевиконати. У 2010-му хлібороби Черкащини спрацювали на відмінно, зібрали понад 2,5 мільйони тонн зерна. Врожайність найвища в Україні – 41 центнер із гектара. Та зупинятися ніколи, не за горами – посівна. Нині ж у держави пріоритетними є питання відкриття нових ринків збуту. Проведено низку перемовин про зону вільної торгівлі з ЄС. Ми ніколи не погодимося на те, що Євросоюз нам дає квоту зерна, яка є не для нас не те, що не привабливо, а навіть не цікаво. Ми ніколи не погодимося на те, щоб знизити всі бар'єри на ввезення певної групи м'яса і м'ясопродуктів, які в Євросоюзі стимулюються фінансовою підтримкою експорту. Уже цьогоріч профільний міністр обіцяє знайти дієві механізми, аби гарантувати продовольчу безпеку країни. У законі про бюджет на закупівлі передбачено 5 мільярдів гривень. Поки що можливості держави в цьому напрямі скромні, говорить Микола Присяжнюк. 5 мільярдів займу через ОГВЗ, 2,5 мільярди коштів, які будуть закумульовані ПДВ пільги від реалізації молока та м'яса. І, звичайно, треба розглядати це питання в комплексі того, а скільки держава дає коштів фінансової прямої підтримки і скільки держава надає пільг для аграрного сектору. Разом з пільгами набереться до 20 мільярдів гривень. Головний національний проект, за словами міністра, це розвиток молочного тваринництва і свинарства. Закупівельні ціни на молоко на Черкащині вже довели до 3 гривень, хвалиться губернатор. У 2011-му планують вдвічі збільшити обсяги виробництва молока до 900 тисяч тонн. Треба розвивати облспоживспілку і ті структури, які завжди цим займалися. Але і треба створювати умови для цього, для того, щоб ті переробники молочної продукції, виробники молочної продукції, щоб вони допомогли цим заготівельним кооперативам або іншим структурам, які цим займаються. У нас в плані на цей рік доведення такої кількості майже до 155. У міністерських планах створення логістичного центру для вигідної реалізації продукції. А вже в першому півріччі обіцяють аграрний банк. Він видаватиме кредити сільгоспвиробникам під 10-11% на втілення інвестиційних програм. Що стосується Черкаської області, так у нас вже Сергій Борисович знайдене порозуміння. Черкащина, я побажав, щоб Черкащина займала першу-другу стрічку завжди в рейтингу областей, особливо в аграрному секторі. Ольга Скорик, Василь Стаєнко, Віка Новини.